Судове засідання мало відбутися об 11 годині. Позивач прийшов заздалегідь. На дошці оголошень інформація з годинами, суддею, позивачем, відповідачем та назвою справи є. Проте об 11 позивачу кажуть – суддя на лікарняному. А тому засідання переносять. Суддя на лікарняному другому. У нас сюди вели. Ну, чому на лікарняному, що ми можемо зробити? Ми ж не можемо слухати. Суддя на лікарняному, я помічниця, секретар, вас буде по дому. Про стан здоров'я судді інформує й прес-секретар Мукачівського міськрайонного суду. Суддя Монич Володимир Олексійович прибуває з 19 липня на лікарняному офіційно. Проте позивач, представники Народної ради Мукачівщини та волонтери, які прийшли його підтримати, у відсутності судді вбачають саботаж. Кажуть, навіть якщо суддя хворий, то чому графік судових засідань з його прізвищем у судді висить? Тим більше, якщо зважати, що на лікарняному він з 19 липня. Уважение друг к другу должно быть прежде всего. И я считаю, что уважение между властью и людьми должны начинаться от уважения власти. Вот, например, что происходит? Вот мы сейчас приходим, нам на вот здесь вот сидит работник суда, вот он нас информирует, что судья Монич на месте. Ему говорит, вот здесь адвокат присутствующий, он говорит, был на больничном, он говорит, нет, он сегодня вышел на работу. Мы стоим 15 минут, ждем, заходим, где нам помощник вдруг информирует, что нет, судья Монич на больничном. Вот это само по себе, да, интересно. Не менше запитань викликає відсутність відповідачів. Чи були вони попередньо повідомлені про перенесення засідання, чи просто зігнорували його? Я запитав, чи було вам відомо, що я б отримав повістку, чи не отримав. Вони кажуть, так, в нас є підтвердження, що ви отримали. Я кажу, чи була належним чином повідомлена інша сторона. Вони кажуть, нам треба з'ясувати. Сказали, що вони зроблять підтвердження того, чи вони були належним чином повідомлені, чи не були належним чином повідомлені. Засідання перенесли на невизначений термін. Проте в суді запевнили, як тільки суддя вийде на роботу і буде призначена дата засідання, позивача обов'язково повідомлять.